Я не люблю. А, я не знаю. Якщо в тебе є мрія, то яка вона? Їхати в Париж. А хто їде наступний вихідний? Будь ласка, візьміть з собою. Ярину. Учасниця під номером 13. Ірина Ільчук. Ірочку, для тебе три таких. Одне запитання. Але це прикриє. Назвіть три найвизначніші постаті нашого файного міста Тернопіль. Сьогодні я теж хочу всіх привітатися з чудовим святом. Найвизначніші постаті Тернопіля. Це Ірина Ільчук. Я не можу назвати три, оскільки кожен тернополянин є значною постаттю, він є значним вкладом в те, що розвиває і що вкладає в Дякую. Наступна учасниця номер 15, Катерина Масічник. Вітаю вас. Таке питання, скільки буде 10 раз по 100 грам? Хто писав це питання? Тож наступна учасниця під номером 9 – Аліна Ломова. Аліночка, готові таке запитання? Корінь квадратний з 81. 9. Звичайно, що це 9? 9. Правильно, дякую, Аліна. Весь курс математики чи галки геометрики проходить. Наступне запитання – Анастасія Завандова. Доброго вечора. Хто є найсильнішою вашою суперницею сьогодні на конкурсі? Але це може бути не дівчата. Доброго вечора усім. Спочатку хочу привітати всіх жінок з цим чарівним святом. Ну, я думаю, що нема такої найсильнішої конкуренти, ми всі рідні. Звання не стрибнути, всі чарівні, всім бажаю успіху. Дякую. Наступна учасниця під номером 11. Василина Швець. Василина, для тебе наступне запитання. Назви свій найблагородніший поступок у житті. Перший благодійний поцілунок, мабуть. Я думаю, все, що я всі благородні вчинки, які ми робимо, добре, продовжуємо. Є найповоротнішого. Дякую. Дякую, Василина. У нас дівчата сьогодні дійсно на перевершення, тому, гумор повинен бути. Це все-таки свято. Наступне передостаннє запитання до учасниці під номером 12. Івона Горопольська. А це її група підтримки, так? А це з уроку географії. Столиця Мадагаскару. Антананаріво. Доброго вечора. Я навчаюся на географічному факультеті, і на турецькому мові це Антананаріво. Це Антананаріво. І отож, остання наша конкурсантка під номером 8. Під номером 8. Дарина Дідоник. Дарина, для тебе таке запитання. Що є символом 8 березня? Доброго вечора. На мою думку, символом цього прекрасного свята 8 березня – це є самі жінки. Також які особлюють в собі ніжність, доброту та ласку. До кожного з вас хочу для закінчення привітати з цим святом, побажати гарного